У мене смакота получилася. Дивіться. Робимо пухкі галушки. Для цього нам потрібно яєчко, сіль, сироватка. На глаз декілька ложечок. До речі, я продаю червоний окру чорної щуки і різноманітні квіти на оптику штучно, тому кому потрібно, звертайтеся в особисті повідомлення. Сода. Ви ж знаєте, якщо є сироватка, то можна уксус не лити, тому що це кисле, це рида і воно гаситься, сода гаситься. Борошно. Це все перемішуємо гарненько. Получаємо галушки. Потім можна їх кидати у суп, можна просто. Як ви робите галушки, напишіть, будь ласка. 6, напевно, я вже сюди вкинула борошна. І так його потрібно вимісити до того стану, щоб воно було таке тугеньке. Ну і потім робите вже собі штучки такі чпок. Робимо галушки. Беремо наше тісто і робимо такі кльоцки. Ай. Зразу кидаємо в воду, тому що вони будуть обкипати водичкою і не будуть розлазитися. Будуть форми зразу прибирати, набувати. Але треба, знаєте, як зробити, щоб такого не було? Та щоб руки були мокрі, тоді буде проще це робити. Навірно. Виходять отакі галушки. Ви знаєте, що треба вкинути в суп, щоб він був жовтенький? Просто куркуму. І він буде жовтенький, корисний і гарненький. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться. Жовтенький, гарненький. Можна більше, менше, хто скільки любить, скільки хоче. Дуже корисно для желудка. Зуби відбілює, говорить. А у мене смакота получилася. Дивіться, круто, галушки, ням-ням, бачите, жовтенький, з куркумою, гарячий, добрий. Бажаєте замовити мої рослини, червоний окру чорної щуки, а також зараз мед є карпатський до продажу, пишіть мені в особисті повідомлення.